Зрадники. Ті, хто не виконують Слово Божого, ті, хто перевернули Слово Боже, ви зрадники. Юда ще, він чув, що Христос воскресне. Він знав, що Христос воскресне. Але Він ще не міг осягнути своїм розумом, що це відбудеться. Я не захищаю ні в якому разі Його. Я не виступаю захисником, захисник наш Ісус Христос. Але Він показав нам, ті, хто так близько були біля Нього, вони зрадили. Скільки сьогодні є тих, які так кажуть, що вони близько біля Ісуса. Вони так хрестяться, вони так моляться, вони так співають утренні, заутренні, переутренні. Вони так збираються на навчання, вони так збираються по неділям, вони так збираються і дивляться на годинник, щоб не більше година 15 чи година 30. Вони весь час живуть по часу. В них все розмірено. Зрадники. Ті, хто відвернулися від благодаті, зрадники, ті, хто хочуть виконувати закон, зрадники, ви зрадники. Але Бог не карає вас. Кров Ісуса має силу. А Слово істина має силу навернути вас на дорогу Христа, щоб вийшли дорогу Ісуса. Щоб не одяг ваш говорив про вас, а життя ваше говорило, хто ви є? Щоб не лукавство і не лукавило ваше серце з одними так, а з другими по-інакшому, а з Богом ще по-іншому. Бо ви стоїте і багато молитеся, і взиваєте, і вас призначили вже пастором чи дяконом. Очиститься. Зрадники, очистіться, поки є час. Покайтеся. Наверніться до Слова Божого. У мене немає іншого. Це пророче слово, яке Бог дає мені, якщо не навернетеся, пекло підете. Це слово згідно Євангелія. Що я можу більше сказати? Зрадники, відверніться від світу, відверніться від. Всього того перевернутого, що вам запропонувала сьогоднішня так звана церква Христова. Це не церква Христова. Церква Христова це не віста. Вона чиста. Вона не розділена, вона одна. І єдина, бо голова одна. Не діліть церкву і не говоріть мені, щоб я не ліз в ваш город. Я в ваш город не лізу. Він мені не потрібний. Церква це є тіло Христа. Чуєте? Тіло єдине тіло в любові, яке перебуває. І церква є. Бо я тут бачу церкву, яка перебуває в любові, і я вірю, що в любові ті, які заповідав нам Христос. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ми зростаємо в цій любові. Не так все просто, не так. Світ атакує, атакує. Релігія атакує, дуже атакує. Рідні, близькі, всі. Вони бояться сюди прийти. Чому? Почути істину. Вони сатанини бояться, який знущається, вони живуть прямо з ним. Живуть в своїх проблемах, хворобах, в немочах. І коли їм кажеш іменем Ісуса Христа, ти можеш зробити те, покласти руки на хворих, як сказав Ісус Христос, хто вірує, і люди будуть зцілені. Ви то проти Христа, чим ви краще від Юди сьогодні? Чим скажіть, собі скажіть, мені не треба. Знаєте, а коли я знаю, що тіло одне, і коли гадюка вчепилася мені в ліву руку, то права рука не... рука зіб'є її, цю гадюку, щоб все тіло чуєте, яд не прийняло. Тому я і стою. На цій сторожі, на яку Бог поставив мене, і нема в мене іншого життя, і дороги немає. Ісус моя дорога.